Вітаю всіх на новому християнському каналі. Щонайперше бажаю вам безпекового перебування, де б ви не знаходилися. Зараз в ефірі для вас спецвипуск релігійного калейдоскопу. Тематика наших програм завжди обумовлена оточуючою дійсністю, але проходить вона завжди під одним і тим же гаслом. Хто знає лише одну релігію, той не знає жодної. Ситуація в Україні після 24 лютого і початку широкомасштабної війни Росії проти України розділилася на до і після. І наша сьогоднішня передача живе тому підтвердження. Оскільки багато наших гостей, учасників програми та, зрештою, організаторів програми знаходяться в різних місцях географічно, в різних статусах, тому сьогодні ми ведемо нашу програму не із звичної для нас комфортної і облаштованої студії, а зовсім з іншого місця. Останню передачу перед війною ми також знімали не в студії, хоча то були зовсім інші умови, була інша задумка. Ми її знімали в ісламському культурному центрі, що знаходиться у місті Києві. Користуючись люб'язним запрошенням муфтія Духовного управління мусульман України Умма Саїда Ісмагілова. Зараз він уже склав свої повноваження муфтія, хоча, як говорив відомий ісламознавець Михайло Якубович, колишніх муфтіїв не буває. Ну, важко з ним погодитися в цьому плані. І тому нашу сьогоднішню передачу, сьогоднішній спецвипуск релігійного калейдоскопу ми присвячуємо тим, хто не тільки несе на собі тягар війни, але залишається при цьому і духовним лідером, духовним наставником, прикладом для інших. І в фокусі уваги конкретна людина, конкретна особа, мусульманин, мусульманин, і ісламознавець, шейх Саїд Ісмагілов. Ми хочемо запропонувати вам сьогодні подивитися на іслам з різних ракурсів, з позиції його сакральної архітектури, через уособлення в конкретну людину, щоб ви зрозуміли, який же він іслам, яким він був до війни і яким він є в період війни. Широкомасштабна війна, що розпочалась з 24 лютого по території більшості областей України, вона і актуалізувала ті норми і ті пункти декларативні, які були зафіксовані і в хартії мусульман України, і в соціальній концепції мусульман України. Наприклад, ми декларували те, що ми маємо допомагати людям, давати їм соціальну, гуманітарну допомогу, бути єдними з іншими українцями в нашому соціальному служінні. Все це активно зараз відбувається. І хочу зазнати, що, на жаль, більшість мусульманських організацій, вони акцентують свою діяльність саме на допомозі цивільному населенню. А щоб допомагати цілеспрямовано армії, Збройним силам України, в першу чергу тим підрозділам, що нас захищають, то, наскільки я знаю, серед мусульманських організацій зараз цим займається лише волонтерський проект «Крила перемоги», який очолює пані Вікторія Нестеренко. Що стосується мене безпосередньо, то фактично я вступив в батальйони тероборони ще у грудні минулого року. Для мене було абсолютно очевидно, що буде велика війна. Я готувався, тренувався, і наші інструктори попереджали нас, що війна, скоріш за все, розпочнеться після 20 лютого, після завершення зимових Олімпійських ігор. І тому якось і психологічно, і, скажімо так, фізично я вже був готовий. І дійсно, війна розпочалася 24 лютого, і я вступив, як і мав це зробити, в батальйон територіальної оборони, і зараз, от по сьогоднішній день, продовжую виконувати свої обов'язки по захисту України. –
Отже, продовжуємо нашу передачу і далі разом з вами і з нашою знімальною групою ми зануримося ще в ті довоєнні дні, коли в повітрі ще не пахло порохом, але вже відчувалася напруга. І саме тоді, буквально за два дні до початку війни, ми із знімальною групою зняли от цілу програму в Ісламському культурному центрі на люб'язне запрошення шейха Саїда Ісмагілова. І зараз я якраз і пропоную вам його подивитися. Зараз можу сказати, що пам'ятаю, що на цю нашу зустріч шейх Саїд Ісмагілов запізнився. Він телефонував прямо з дороги і говорив, що затримався, тому що мчить до нас прямо з військомату. І от після того ми записали цю розмову нашу, це інтерв'ю і це відео. Дивимося далі. Вітаємо наших телеглядачів на нашому телепроєкті «Релігійний калейдоскоп». Як бачите, ми знову сьогодні вийшли за стіни нашої студії. У нас сьогодні своєрідне виїзне засідання, виїзна сесія. І ми завітали сьогодні до Ісламського культурного центру міста Києва. Ми плануємо поспілкуватися із муфтієм духовного управління мусульман України УМА, шейхом Саїдом Ісмагіловим, побувати в мечеті, подивитися на іслам зсередини. Він для нас і знайомий, і незнайомий. Я думаю, що сьогодні ви дізнаєтеся багато нового для себе. Отже, рушаємо всередину. Шановний муфтію, ось наш релігійний калейдоскоп. Хочу таки відвідати і мечеть. Дуже раді, що ви знову нас тут вітаєте. І перше питання до вас. Як все-таки правильно до вас звертатися? Як правильніше виказати повагу, пошану? Муфтій чи шейх? Ну, зазвичай звертаються як шейх Саїд. Це залежить від певних традицій різних мусульманських народів, що сповідують іслам. Наприклад, у татарів кажуть «Саїд Хазрат», да, ну, а зазвичай вже використовується слово «Шейх Саїд». То краще нам звертатися до вас, шейху Саїди, так? Так, да, я думаю, що це найбільш доречно. Дуже добре. Шановний шейху, от ми зібралися сходити до мечеті, і якраз із цим пов'язаний і такий мій одяг сьогоднішній до вас. Тому відразу виникає запитання – то як має людина прийти до мечеті? Які є обов'язкові правила? Давайте почнемо з цього. Давайте. Є певні норми відвідування мечеті. Взагалі, іслам наділяє велику увагу чистоті і велику увагу одягу. Чистота має бути, по-перше, чистота тіла. Мусульманин робить омовіння, перше, ніж зайти до мечеті. Це чистота одягу і чистота місця. Тобто і мечеть сама, вона має бути найчистішим місцем і триматися у чистоті. І от ця триєдність, да, чистота тіла, чистота одягу і чистота місця, до неї додається четверта – чистота намірів. Тобто ти у душі маєш бути найчистіші наміри, бо ти ходиш до дома Всевишнього Аллаха. Мечеть розуміється як Божий дом, тому що мечеті не можуть належати якоїсь конкретній особі. Вони всі належать Богу. І відповідно будь-яка людина, вона може відвідувати мечеть і не можна людині забороняти не заходити до мечеті. Виключення робиться лише в тому випадку, якщо людина, наприклад, у нетверезому стані,
хоче зайти до мечеті, або роздягнена, або дуже в брудному одязі, от тоді і імам або адміністрація мечеті може не дозволити людині зайти до мечеті, відправити її вдягтися або помитися, або так далі. Але якщо людина там перевдягнеться або помиється і повернеться, тоді немає ніяких перепон для того, щоб впустити людину до мечеті. Тому мечеть належить не людям, мечеть належить Богу. І для відвідування мечеті потрібна чистота і телесна, і духовна. А що стосується безпосередньо одягу, то маються певні приписи, як людина має вдягатися для відвідування мечеті. І це стосується не лише жінок, а і чоловіків. Є такий термін в ісламі, як аврат. Аврат – це та частина тіла, яка має бути закрита одягом. У чоловіків потрібно, щоб одяг був нижче колена і вище живота, але зазвичай з оголеним торсом чоловіки не заходять до мечеті. Виключення робиться лише для хаджу, для відвідування мечеті Аль-Харам. Коли людина здійснює велике чи маленьке паломництво, там є інша форма одягу, чиста біла матерія, який чоловік обматує навколо себе, навколо пояса і перекидує через плечі. І таким чином виходить, що людина, коли вона здійснює хадж, здійснює велике паломництво, в неї, у чоловіка мається на увагу, трохи от торс відкритий. Але коли людина не в хаджі, тобто ця людина не здійснює паломництво, вона має вдягатися так, щоб бажано, щоб аж до шиї, і щоб були прикриті плечі. Деякі мечеті дозволяють, щоб людина з коротким рукавом заходила до мечеті. У вас цього не дозволяється? У нас це дозволяється. В деяких країнах ставляться більш суворо і кажуть, що до кісті рук має бути довжина рукава навіть у чоловіка. І обов'язково не можна заходити так, щоб одяг був вище коліна. Це вимога для чоловіків. Для жінок є інша вимога, вона є коранічним приписом, тобто зустрічається у Корані. Жінка, коли відвідує мечеть, вона має вдягнутися таким чином, що можна, щоб були відкриті лише кісті рук, обличчя і стопи ніг. Все інше, тобто включно із головним вбранням, має бути закрита. Тобто потрібна така форма одягу. Тобто має бути і косинка на голові, да? Тобто, щоб закрити... Вдягають хустину, вона має назву хіджаб. Хустинку. Шановний шейху, тут я відразу якось уловлюю паралелі із вимогами і деяких християнських конфесій. Ну, зокрема, от, особливо раніше в православ'ї при входженні до церкви, до храму, жінку теж зобов'язували покрити голову. Ба навіть у консервативних протестантських напрямах теж десь така вимога, десь писана, десь не писана, але вона є. Правда? Якщо ми з вами будемо заходити до мечеті, то саме найперше, якщо ми вже здійснили омовіння, якщо в нас відповідний одяг, що ми маємо зробити далі? Коли мусульманин заходить до мечеті, він має виконати молитву вітання мечеті. Ця молитва арабською має назву «Тахіятуль Масджід», тобто коли ти заходиш до Божого храму, спочатку помолись і подякуй Богові за те, що в тебе є можливість відвідати мечеть. Але перш ніж зайти до самої мечеті, ми ж повинні і розутися, так? Так, знімається взуття. В більшості мечетей, майже в усіх, знімається взуття, і людина заходить або у шкарпетках, або у деяких країнах босоніж заходить. От. І в більшості мечеті є або килими на підлозі, або підлога вона зроблена таким чином, щоб не у взутті заходити до мечеті. Є певні інші варіанти, да, тобто виключення. В деяких, там, наприклад, африканських країнах, коли мечеть розташована у пустелі, то там, наприклад, немає підлоги, там просто якийсь піщаний ґрунт. І людина в таких випадках, ну це, як я казав, виключення, може заходити у взутті. А там, де є підлога, там, де є килими, взуття знімається обов'язково. Шановний шейх, от я вас слухаю уважно, вже розумію, який має бути алгоритм входження до мечеті, але не можу не відзначити, що теж певні паралелі напрошуються, бо зрештою до індуїзьких храмів, до буддийських храмів, до сикхійських храмів. Люди також повинні заходити, знявши взуття.
Скажіть, будь ласка, в чому сакральний зміст чи розуміння такого обов'язкового припису? Храм, взагалі місце моління, це має бути об'єктом найбільшої поваги. І до храму не можна ставитись там як громадського закладу, до будинку, школи, ресторану. Це обов'язково має бути інша атмосфера, це сакральна атмосфера. Ти заходиш у гості до Бога, де він є володарем цього приміщення. І ти маєш демонструвати найбільшу повагу. Наприклад, у священному Корані ми зустрічаємо пасаж про те, коли пророк Мойсей, тобто за мусульманською традицією називають Муса, отримував від Господа откровіння на Сінайській горі. Господь каже йому зняти своє взуття, бо ти знаходишся безпосередньо в місці, де ти спілкуєшся з Богом і отримуєш Божі откровіння. В Корані так прямо і написано, що Господь наказав Мусі, знімай своє взуття, ти маєш показати повагу. І так само в багатьох східних релігіях, як ви зазначили, заход до храму – це переход з профанного до сакрального світу. Ти йдеш з вулиці, з базару, зі свого будинку, і ти маєш налаштуватися, ти маєш підготуватися для переходу в сакральний простір. І в тебе має бути все, щоб ти підкреслював свою повагу до Бога. І ти не маєш взуття, в тебе має бути омовіння, в тебе має бути відповідний одяг, і в тебе має бути відповідний духовний настрій. Тому це абсолютно нормальна традиція, вона пов'язана з тим, що заходячи до храму, в нашому випадку до мечеті, ти маєш продемонструвати свою любов, повагу та вшанування Богу. Ви знаєте, шановний шейху, теж згадалась, паралель, не паралель, часом, особливо в Японії, до буддійського храму веде доріжка із дрібним-дрібним камінням. І людина, яка йде по цій доріжці до храму, вгрузаючи в каміння, теж таким чином повинна налаштуватися до входження в храм. І, як ви абсолютно правильно сказали, подолання межі світу профанного до світу сакрального. Я просто хочу ще раз нагадати, бачите, що гасло нашої передачі – це слова Макса Мюллера, які звучать так. Хто знає лише одну релігію, той не знає жодної релігії. Тому наше основне прагнення – максимально познайомити людей із релігіями, які їм маловідомі. Тому часто ми говоримо знайомий і незнайомий іслам, знайомий і незнайомий буддизм, ба навіть із християнством теж можуть бути такі ситуації. Отже, якщо вже ми з вами здійснили омовіння, ми маємо відповідний одяг, ми зняли черевики і ми зайшли до храму, бо, власне, мечеть в перекладі, здається, молитовний дім, правда? Ви тут етимологію може пояснити? Дословно переводжується місце для земних уклінів, поклонів. Поклонів. Тобто суджуд – це земний поклон, а масджід, мечеть масджід – це місце, де здійснюються земні поклони. І от ми зайшли в мечеть. Я знаю, що обов'язково має бути сегрегація за гендерною ознакою. Місце для чоловіків і місце для жінок. Десь так, здається, в синагогі теж є такі розмежування для чоловіків і для жінок. У вас як? Як зайти і зорієнтуватись, куди йти? В період раннього ісламу пророк Мухаммед, мир йому, мав в мечеті лише один зал, одне приміщення. Чоловіки молились попереду, за чоловіками молились діти та підлітки, а за дітьми молились жінки. Це було зроблено для того, щоб чоловіки не відволікались на жінок, а присвячувала себе повністю молитвам. До речі, в ісламі жінкам мечеть відвідувати не обов'язково. Можна, але це не так обов'язково предписано, як чоловікам. Хоча, наприклад, в немусульманських країнах, то бажано, щоб жінки відвідували мечеті, адже вони там можуть отримати і духовну підзарядку, і отримати корисні знання, і послухати проповідь, і помолитися. Тобто в немусульманських країнах бажано, щоб жінки відвідували мечеть. В більш пізній час, коли вже мечеті стали дуже великими, зробили таке, що окреме приміщення для чоловіків, окреме приміщення для жінок. В більшості мечетей ці окремі приміщення для жінок будуються в іншому поверсі. Якщо ми подивимось на більшість стамбульських мечетей, то на більшість турецьких мечетей, не лише стамбульських,
Перший поверх – це для чоловіків, а балкони зазвичай це для жінок робляться. І жінки відразу для них зараз маркируються, вішаються позначки, що, наприклад, жінкам проходити туди, чоловікам проходити сюди. Ну і взагалі людина досвідчена, коли вона приходить до мечеті, вона бачить, наприклад, жінка зайшла, вона бачить, що тут моляться чоловіки, значить десь має бути окреме приміщення для жінок. І вони там неважко знайти, де моляться жінки. Да. Тому от така сегрегація, вона існує. Вона існує для того, щоб люди, приходячи до мечеті, свою увагу наділяли і безпосередньо зверталися до Бога, а не один до одного. От, там, дивитись один на одного – це не у мечеті точно. От. І так, така дійсно існує сегрегація, але не у всіх країнах. Є мечеті старі, є такі країни, де зала залишається спільною, але під час молитви чоловіки стають попереду, стоять відразу за імамом, а жінки за чоловіками стоять. Так, шановний шейху, і для того, щоб правовірні прийшли на молитву, так, повинен прозвучати заклик. От я, наскільки пам'ятаю, із специфіки саме архітектури ісламу, що для цього зводилися оці великі башти, так, які називалися мінарети, і звідти муедзини повинні були здійснювати заклик правовірних на молитву. Як тут у вас облаштована мечеть, ми її побачимо, ви нас поведете, як оцей момент реалізовується? В ранньому ісламі за часів пророка Мухаммеда, мир йому, мінаретів не існувало. Містечко Медіна, де була побудована перша мечеть, було невеликим містечком. І голосом закликали, читали азан, закликали голосом на молитву. І обирали людину, який такий потужний голос, і було доволі чутно. Але потім, коли місто почало розростатися, і вже після смерті пророка Мухаммеда, мир йому, там було багато кварталів, місто Медіна стало дуже великим, то не було чутно азану. Да? От людина стоїть, наприклад, біля мечеті, вона промовляє заклик на молитву, там поблизу її чути, а чути, а далі вже не чути. Тоді муедзін почав підніматися на дах мечеті, але все одно цього не вистачало. Тоді виникла ідея, що потрібно побудувати якусь вежу, ще на яку ще може підійматися муедзин, щоб його було чутно навкруги, тобто навіть на околицях міста. І почались будувати перші мінарети, будуватись перші мінарети виключно от з такою метою, щоб заклик на молитву було чутно. І чим більше ставали міста, тим вище ставали мінарети. От якихось підцілюючів, там громко гучномовців не існувало. Зараз уже вони, по-моєму, да, зараз майже усюди є. Ну, ще не у всіх країнах, але в більшості країн, да, використовуються вже гучномовці. І муедзін, тобто людина, що закликає на молитву, читає азан, підіймалась на цей мінарет і промовляла, кричала цей заклик на молитву, і чули. Тому почались будуватись великі мінарети. А пізніше вже ці мінарети стали ознакою ісламу, і виключно з архітектурної точки зору почали будувати не один мінарет. Ну, гіпотетично вистачить та одного, читає одна людина, не декілька людин. Одна людина читає цей заклик, але спочатку для симетрії почали будувати біля мечеті два мінарети, ліворуч і праворуч від мечеті. Потім вже в більш пізніші часи, коли вже було достатньо коштів, були меценати, щоб будувати великі красиві мечеті, стали будувати з чотирма, шістьма от, мінаретами. І дев'ятьма, здається, Аль-Харам, там вже дев'ять. Вже більше. Вже більше навіть? Так, да, найбільша кількість мінаретів в мечеті пророка Мухаммеда, мир йому, здається, 13 чи 14 вже мінаретів. От, все це виключно з архітектурною метою побудовано, щоб це було красиво. От, щоб це була ознака ісламу, тобто ознака мечеті. От. І тому зараз мінарети будуються вже не по одній штуці, да? не в єдиному екземплярі, скажімо так, а багато іноді мінаретів будується, і це будується вже для естетичної красоти, да? Архітектурно, щоб воно виглядало красиво. От якщо ми заходимо до вас у мечеть, звісно, цікаво, скільки людей вона здатна вміщувати? Чому я про це питаю, шановний шейху? Бо, скажімо, про мечеть Сулейманії відомо, що це була найбільша мечеть у Стамбулі, там впродовж
впродовж 400 років, аж допоки в 2019 році, да, була відкрита оця от мечеть Чалмеджа. То скільки людей здатна вмістити ваша мечеть? Наша мечеть здатна вмістити до 1000 осіб. Це в головному молитовному залі. Але в нас і на другому поверсі є приміщення таке саме. Є окрема жіноча мечеть, там жінки моляться. А в дні мусульманських свят тут у Києві збираються до 4000 осіб. І ми увесь двор застилаємо килимами, люди моляться на дворі, і навіть тоді не вистачає місця, і на вулиці моляться. І така вже мечеть під відкритим да, небом, так? На всіх так? поверхах моляться, оскільки у Києві не вистачає культових споруд для мусульман-сунітів, для традиційних мусульман-сунітів. А що стосується заклика на молитву, то в більшості країн зараз вже використовуються гучномовці, і не потрібно підійматись на мінарет. На мінаретах ставлять транслятори гучномовці, а муедзін знаходиться в приміщенні мечеті, через мікрофон читає заклик, і його чутно, наприклад, на цілий квартал або район. От. І так само і ми в Україні використовуємо гучномовці там, де це можна зробити. Наприклад, на п'ятничну молитву ми вмикаємо в нашій мечеті, мечеті Ісламського культурного центру, гучномовець, щоб люди навкруги вони почули, що молитва починається. Тому, наприклад, в Україні не всі мечеті мають мінарети. Іноді немає можливості побудувати мінарет, або немає коштів його побудувати, або там за певних обставин не можна його побудувати, наприклад, там не дозволяє ландшафт, або ґрунт, або ще якісь питання не дозволяють велику вежу побудувати. Так. Зараз з цим легше, оскільки є гучномовці, да, і найголовніше ж це закликати людину на молитву, а не мати найбільший мінарет. Хоча мінарета – це красота і ознака ісламу, але без нього мечеть також дійсна. Наприклад, у нас в Ісламському культурному центрі в мечеті немає жодного мінарета. Але за потреби, заважає, да? Да, за потреби ми через гучномовець закликаємо людей на молитву. Ну і судячи із того, що ви розповідаєте, шановний шейху, що стільки людей здатні прийти і здатні здійснити молитву, ну вам вже недалеко до того числа, бо, здається, 5 тисяч – найбільше число, ну якщо мені не зраджує пам'ять, кількість людей, які може прийняти мечеть у Стамбулі. От ні, тільки мечеть у Стамбулі. Більше? Нова мечеть у Стамбулі набагато більше. Чалмеджа? Оця да. от нова? Розрахована вона приблизно на півмільйона осіб. Півмільйона да, осіб? Так, ну, якщо ви, шановні глядачі, відвідають цю мечеть, по-перше, подивитись, скільки вона має поверхів. Вона має 6 поверхів. Тобто є перша зала, є підземна зала, тобто вона не підземна, а вона під центральною залою, і потім ще 4 яруси балконів. Я так розумію, що це буде якась наша наступна мрія побувати і відвідати цю мечеть. Але попри те, що кількість людей, як ми вже зрозуміли, може бути різною, так, все-таки існують певні правила облаштування мечеті, певні канони, певні особливості. І тут хотілося би почути про них саме від вас, шановний шейху. От ми заходимо в мечеть і, звичайно, відразу ми бачимо ту стіну, яка знаходиться, яка вміщує в себе нішу. Так, це стіна, яка орієнтується да, на міхрабна стіна. Розкажіть нам от про неї, щоб ми її побачили і знали, що це. Ну, ми в Корані, в священному Корані зустрічаємо чіткий припис, що всі мусульмани у світі мають обов'язково під час молитви звертатися обличчям до священної Мекки. Таким чином досягається єдність напрямку для мусульман усього світу. Тобто, де б мусульмани не знаходились по відношенню до священної Мекки, на півдні, на півночі, на сході, на заході, всі мають звертатися обличчям до однієї точки. До найдрівнішої мечеті, до першої мечеті у світі, мечеті Аль-Харам, що є прообразом великого небесного храму. Мечеть Аль-Харам – це маленький такий земний прообраз того, тієї великої мечеті, яка знаходиться на небесах і яку відвідують кожного дня більше 70 тисяч ангелів. Вони там вклоняються і моляться Господу, а земна мечеть – це маленький такий, ну, як люди змогли побудувати, прообраз. Шановний шейху, я тут відразу вклинююсь, тому що мене вразило значення, переклад самого поняття Аль-Харам, да, там, от як заборонена мечеть. Заборонена мечеть. Да, чому саме так?
Вона називається через те, що в цій мечеті заборонено робити будь-які гріхи, по-перше. А по-друге, ця територія заборонена для війни, для нападів, для конфліктів. Там не можна навіть лаятися, да? Не можна вступати в якісь конфлікти. Ця мечеть має особливу святість. І тому, наприклад, не можна захоплювати військами це місто. Тому що це місто миру. І всяка людина, яка опиняється на цій території, їй Господь гарантує безпеку і недоторканність. Як би нам такі особливості поширити на загал? Ну, в мусульманському світі, да, це належить лише священній мечеті, мечеті Аль-Хараму Мецці. От. Але от вона заборонена саме через те, що люди навіть нехай і не думають робити щось негідне на цій території, оскільки ця територія є особливим святим місцем. І повертаючись до питання мечеті, оця міхрабна стіна в кожній мечеті, вона спрямована на священну Мекку. І, наприклад, людина не місцева, от я приїжджаю до якоїсь країни, я заходжу до мечеті. Як я дізнаюсь, в якому напрямку мені потрібно здійснювати молитву, має бути міхраб. Так. Да, навіть якщо жодної людини там немає, є міхраб, і він чітко вказує, що значить молитися потрібно в ту сторону. Тобто цей міхраб, він має таку роль, що вона вказує напрямок молитви. Більше там якогось сакрального іншого значення міхраб немає, це ніша у стіні, але традиційно її дуже гарно прикрашають. Міхраб, його прикрашають цитатами зі священного Корану, орнаментом, викладають іноді вітражами. Да, це прикрашене таке місце, ну, оскільки мусульманам не чужда естетичність, не чужда краса. І якщо ти заходиш до мечеті, да, вона має виглядати не гірше, ніж інші споруди, а в ідеалі але вона має виглядати краще. Але ж зображення заборонені в ісламі? Чи зображення чогось тільки заборонені, а чогось дозволені? Зображення живих істот заборонені в ісламі, і особливо в мечеті. Тому в мечеті не можна зображувати ані людей, ані тварин, не можна зображувати янголів, не можна зображувати там комахи навіть або риби. Ніяких зображень живих істот в мечеті не має бути. Як з цього питання виходила ісламська традиція? Ісламська традиція за століття напрацювала свої канони краси. І мечеті прикрашають геометричними орнаментами, різними мозаїками, рослинними орнаментами, каліграфічними написами зі священного Корану. І тому це виникла в ісламському світі особлива естетика. Якщо заходити до деяких мечеті, особливо тих, що побудовані за персидською традицією, там дуже яскрава гамма кольорів використовується, геометричні фігури в орнаменті, дуже красиві каліграфічні надписи, рослинні орнаменти. Наприклад, Туреччина більше полюбляє рослинні орнаменти. А от якщо ми візьмемо Персію, то персидська традиція, вона грає з кольорами і вона використовує геометричні орнаменти. В більшості, наприклад, африканських мусульманських країн мечеть прикрашають дуже скромно або взагалі не прикрашають. І, наприклад, на теренах України за часів існування Кримського ханства мечеті майже так само ніяк не прикрашали. Просто була от однотонна стіна, іноді дуже рідко писали якісь надписи зі священного Корану і вважала, що в мечеті має бути аскетизм. От. Це така традиція, притаманна певним регіонам. А іншим регіонам навпаки. В іншому регіоні мусульмани мислили інакше. Вони думали, якщо в нас є гарні палаци, якщо в нас є гарні дома, то невже вони будуть кращими за мечеть? А мечеть – це дом Всевишнього Господа. Він має бути кращим, ще кращим за палац або за мій земне, дом. Так. І тому в інших країнах навпаки жертвували великі кошти для того, щоб мечеті були найкрасивішими. І їх прикрашали не лише всередині, але прикрашали і зовні. І тому от різні погляди всередині мусульманського світу приводили до різної естетики в оформленні мечеті. Шановний шейх, от ми почали говорити про мечеть, про певний символізм. І, звичайно, виникає запитання цього символізму, який дає можливість ідентифікувати іслам ззовні. Це, звичайно, зображення на півмісяця. І, власне, зелений колір. Чи не могли б ви от пояснити якраз і символіку, і кольорність?
Насправді хочу сказати, що пророк Мухаммед, мир йому, більш за все полюбляв не зелений кольор. Він полюбляв більш за все білий кольор. І цей кольор рекомендований для одягу мусульманами. Тому ми можемо побачити в багатьох мусульманських країнах, що всі входять в таких білих довгих рубахах. Це чоловіча, до речі, одяг. Оці білі довгі рубахи. От. Це традиція, що була започаткована пророком Мухаммедом, оскільки білий кольор розглядається в ісламі як кольор чистоти. От. Але так само пророк Мухаммед, мир йому, використовував і зелений кольор. І він використовував його так само, наприклад, для стягів, для прапорів під час військових походів. Оскільки білий кольор в пустелі, а пустеля частіше за все біла, на сонце, може бути непомітним, потрібен був якийсь стримано яскравий колір, не дуже там яркий, як то, наприклад, червоний, а стримано яскравий колір, який би використовувався мусульманами для свого прапору. Тому пророк Мухаммед, мир йому, іноді використовував зелений колір і зробив він його зі своєї чалми. В одному з військових походів не було прапорів, на пророці була намотана на голову зелена чалма, він її розмотав і зробив з неї прапор. От, його підняли над ривкою, це був прапор для мусульманської армії. Таким чином в деяких регіонах стали особисто поважати зелений кольор, але також в мусульманському світі поважається і чорний кольор. Да? Вважається, що чорний кольор – це ультраконсервативний, тому, наприклад, в деяких регіонах ми можемо побачити, що є навіть чорні прапори. От, а в більш пізні часи, вже за часи Османської імперії, в обіход увійшов червоний кольор. І тому, наприклад, на османських прапорах ми бачимо червоний кольор Османської імперії і зелений прапор, зелений кольор халіфату. Тобто, от, в ісламі існує різні думки по кольорам. Зазвичай використовувався білий, зелений. Більш рідко, да, тобто не так часто використовувався чорний кольор, а вже за часів Османської імперії в обіход увійшов і червоний кольор. От. Інші кольори використовувались дуже рідко. Тому ми на мусульманських прапорах, на прапорах мусульманських країн, частіше за все зустрічаємо поєднання цих чотирьох кольорів. Білого, білий, чорного, чорний, зеленого і червоного. Так, так, так. Ну, скажу від себе, мені, наприклад, найбільше імпонує зелений колір. По-перше, це колір життя. По-друге, це ще і колір відродження. Бо, як виявилося із попередньої передачі, із розмови із кандидатом історичних наук Марголіна, яка досліджувала Кирилівську церкву, якраз от українське бароко і зелений колір бань на церкві символізував відродження. Так що, причому відродження України. Питання в тому, що Україна дійсно зелена країна. У нас багато лісів, там, а арабський світ – це пустеля. І там, якщо щось зелене, то це оазіс і зустрічалось нечасто. А переважно пустельні кольори – це жовтий, якийсь бурий, іноді білий, да, тобто інші зовсім кольори. І тому зелений в них зустрічається не дуже часто, але зелений колір, от його полюбляв в тому числі і пророк Мухаммед, мир йому. Це про зелений колір ми, ну, про колір поговорили, а зображення на півмісяця? От що цікаво, за життя пророка не було символа півмісяця. Взагалі не існувало ніякої такої символіки. Іслам не надавав якусь увагу до такого символізму. Але після того, як іслам виходить за межі Аравійського півострова і починає розповсюджуватися у Єгипті, на Близькому Сході, в Міжріччі, на території Персії, в тому числі на території Візантії, мусульмани потрапляють в інше середовище, де було багато церков, було багато синагог, храмів інших релігій, які знаходились там, і кожен храм мав свою якусь ознаку. Наприклад, церква позначалась символом Христа, синагога позначалась своєю символікою, різною, залежно від напрямку юдаїзму. Там, ну. Да, від напрямку юдаїзму залежно. Інші конфесії, там, як єзидізм, там, зороастрізм, вони також мали свою символіку. І мусульмани ранніх часів, да, постали перед проблемою, що храми інших релігій візуально можна відрізнити, а мечеть як позначити? Якщо немає ніякого заповіту пророка, якщо немає ніякої традиції, як відрізнити мечеть від іншої культової споруди?
Оскільки мусульманський календар є місячним календарем, це було започатковано пророком Мухаммедом, мир йому, і всі свята, всі там дати в ісламському календарі відповідно до місячних днів і місяців, от, то було вирішено, що потрібно взяти якусь символіку, що пов'язана саме з півмісяцем. І таким чином, починаючи з 7 століття, з Омійядського халіфата, починається символ півмісяця використовуватися на мечетях, на монетах, які чеканили халіфи. Потім це перейшло вже до офіційних документів, що там у гербах, там у печатках ставили символ півмісяця. І все це розумілось, по-перше, що мусульмани живуть за місячним календарем, а по-друге, це було таким маркером, ознакою, що це є приналежність до ісламу. І тому почали прикрашати мечеті і мінарети саме символом півмісяця. І якщо ви подивитесь, більшість цих півмісяців не мають зірки. Вони просто півмісяці. Іноді питають, чому, наприклад, в південних країнах півмісяць розташован широкою стороною донизу, а в більш... Навпаки, да. Так. Да. А там, де ближче до півночі, то там місяць отак полубоком розташований. І деяких дослідників це дивує, чому в одних мусульманських країнах півмісяць розташований так, а в інших – боком. Це залежить виключно від того, як люди бачать його на небі. В південних країнах вони бачать його ось так, і відповідно вони так його і роблять на мечетях, а в наших широтах півмісяць бачать отак. І тому його ставлять на мечеті, малюють, зображують саме так, як бачать у наших широтах. І тому от символ півмісяця почав використовуватися виключно з практичної точки зору. Потрібно було якось позначити, що ця культова споруда є мечеттю. Цей символ прижився, немає ніякого спротиву того, щоб він використовувався у мусульманській архітектурі. Він не має ніякого сакрального змісту. Тобто, якщо, наприклад, там християнський хрест, там на нього хрестяться, до нього там проявляють там певну релігійну повагу і вшанування, то в ісламі символ півмісяця ніяк особливо не шанується. Це просто маркер, ознака приналежності до ісламу. А от зірка восьмикутна, вона з'явилась набагато пізніше. От, і навіть в середньовіччі використовувалась в прикрас, коли прикрашали мечеті, не лише восьмикутна зірка, а навіть і шестикутна, така як у юдеїв. І в деяких мечетях старих ми можемо побачити в прикрасах мечеті шестикутну зірку. Наприклад, у Бахчисараї. В Бахчисарайському ханському палаці є два вітражі, на яких використовується саме шестикутна зірка. А коли останнього разу я був у хаджі і відвідував мечеть пророка у Медині, то на самій старій частині мечеті, ота, що залишилась ще з часів пророка, є старий вітраж на горі. І в нього також шестикутна зірка в вітражах знаходиться. Бачите, шановний шейху, мабуть, це ще один додатковий маркер, що, зрештою, і іудаїзм, і християнство, і іслам відносять до релігій одного кореня, до релігії авраамічного кореня. Іслам так і розглядає, що ми всі ці три авраамічні релігії, вони походять від єдиного коріння, але у середньовіччі шестикутну зірку не сприймали як ознаку юдаїзму. От, вона мала своє містичне забарвлення, особливо серед мусульманських містиків. От, і тим більше вона не розглядалась як там символіка держави Ізраїль, тим більше в середньовіччі держава Ізраїль не існувала. От, і мусульмани без проблем використовували в орнаменті, в тому числі і шестикутну зірку, але найбільш популярною і поширеною була восьмикутна зірка, коли отак от два квадрати накладались один на одний, і частіше за все в мусульманському світі в орнаменті, в прикрасі мечеті використовувалась восьмикутна зірка. А вже десь приблизно у 20 столітті в багатьох мусульманських країнах поширюється п'ятикутна зірка, яка зараз є присутня в гербах деяких мусульманських країн. Якщо ми, наприклад, візьмемо Туреччину, Пакистан, Туніс, Алжир, Марокко в тому числі, ми там побачимо на прапорах і офіційній символіці п'ятикутну зірку.
Це дійсно це цікаво. Шановний шейху, ми вже почали розмову про календарі, і якось ми в попередніх програмах говорили про те, що іслам, використовуючи місячний календар, який коротший від сонячного, так, і відповідно має рухливе коло свят. Тобто так. Кожен рік основні свята Курбан Байрам і Ураза Байрам, так? Рамадан Байрам, так. Да. Святкуються в різний час. Я знаю, що у хартії, в своїй хартії, яка оприлюднена, зокрема, і в цій книжці «Ісламознавство», говориться про те, що ви прагнете визнання свят на мусульманських свят на державному рівні. Як просувається це бажання і ця ситуація, чи змінюється вона? І як вона от в рамках от такого рухливого календаря може вирішитися? Справа в тому, що ще 2 роки тому президент Володимир Зеленський, він підіймав питання про те, щоб деякі свята, найголовніші свята, в тому числі і мусульман, але не лише мусульман, а інших релігій, що є присутніми в Україні, були визнані на державному рівні. На жаль, це питання поки що зупинилось і ніяк не вирішується. Дійсно, мусульманський календар, це місячний календар, він на 10 днів коротше сонячного. І таким чином кожного року свята переміщаються. Наприклад, якщо раніше свята там святкували 10 травня, то наступного року будуть святкувати 1 травня. Да. І отак от воно буде постійно пересуватися. Але це не проблема, оскільки у християнському, в тому числі і православному календарі, так, не всі свята. Так. Не всі свята, от як постійно. Великдень, наприклад. Да, Великдень також пересувається, і це абсолютно ніяк не заважає державі визнавати Великдень як державне свято. Чим відрізняється наша потреба, наприклад, від потреб християн? Нам, мусульманам України, не потрібно, щоб це був загальнонаціональний вихідний день. Да? Ну, я так думаю, що у нас незначна кількість мусульман від кількості громадян України. І звісно, що більшість українців є не мусульманами, ну переважно є християнами, їм святкувати мусульманські свята нема навіщо, вони навіть не знають про ці свята. І я думаю, що наша передача, вона додасть інформативності, і хтось, можливо, дізнається про мусульманські свята. Нам потрібно, щоб держава визнала мусульманські свята, у нас лише 2 свята – Курбан-Байрам і Рамадан-Байрам, як державні свята, і мусульмани могли в цей день, саме в день свого свята, отримати вихідний день. Тому що нам вранці потрібно збиратися до мечеті на обов'язкову святкову молитву. Як вже сказав я, до 4-5 тисяч мусульман збираються у нас, наприклад, у Києві, в мечеті Ісламського культурного центру. А скільки взагалі мусульман, шановний шейху? Я розумію, що це, можливо, і складно, враховуючи, що тут немає якоїсь вертикалі, як в православ'ї, скажімо, чи в католицизмі. Але тим не менше, ну, якісь кількісні показники мусульман в Україні? Кількість мусульман України – це дискусійне питання. От за моїми підрахунками, які я завжди озвучую, це приблизно до 1 мільйона осіб. Але проблема полягає в тому, що 2/3 мусульман України опинились на тимчасово окупованих територіях Криму і Донбасу. Найбільше мусульманські громади у нас були у Криму, більше 400 тисяч мусульман, і на Донбасі, більше 200 тисяч мусульман. Таким чином у нас 2/3 опинились на окупованих теренах, і близько лише 300 тисяч мусульман у нас на вільних територіях України. Це переважно великі промислові міста України. Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, от, ну, трохи у сільській місцевості, у Херсонській області розселені кримські татари, але от приблизно до 1 мільйона осіб мусульман в Україні. І повертаючись до питання, яке ви спитали стосовно свят, нам дуже хотілося, щоб нам, мусульманам, давали можливість святкувати в наші мусульманські свята, не виходячи на роботу, а в колі родини. От. Але поки що відбувається так, що держава поки що не визнала мусульманські свята на державному рівні, і тому, наприклад, у нас мусульмани на 8 ранку збираються на молитву до мечеті, а після молитви поспішають на роботу. І виходить так, що святковий день, він і не зовсім святковий, оскільки ти там вранці помолишся в мечеті, а потім маєш їхати на свою роботу, де ти там працюєш. Якщо б мусульманам дозволили мати вихідний в день свого релігійного свята, то це, звісно, для мусульман було б дуже приємно.
І ви знаєте, шановний шейху, буквально останні соціологічні опитування Центру Олександра Разумкова, з яким ви теж знайомитесь, я знаю, у вас своя думка завжди з приводу цих опитувань. Я пам'ятаю, що ще кілька років назад при опитуванні, от ви дивувались, як це так, тут стоїть нуль, що немає начебто мусульман, але ж ми є. Да? Тобто соціологи розуміють, що кількість попадала в цю соціологічну похибку. На сьогодні я вже бачу, що соціологічні опитування вже засвідчують наявність мусульман на теренах України. Тобто я до чого веду, що ну, можливо тепер якось ці різні дані зійдуться, і ви таки реалізуєте це своє бажання мати свята на державному рівні вихідними. Між тим, ми з вами все ж таки продовжуємо подорож по мечеті. Ще одне місце мені б хотілося, щоб ви роз'яснили. Я знаю, що у вас іще висить електронний показник, да, часу, мабуть, ну я так собі думаю, оскільки правовірний мусульманин має здійснювати п'ятиразову, як мінімум, молитву, да, п'ятиразовий намаз. Поясніть, будь ласка, його значення, що це, різні часові пояснення, що це таке? Ну, такий годинник електронний є не у всіх мечетях, але ми намагаємося, щоб в мечетях в Україні він був. Дійсно, мусульманам обов'язково потрібно виконувати 5 молитов на світанку, потім по полудню, ближче до вечора, після заходу сонця і вночі. А час фіксований, чи він теж залежить? Він рухається від залежно від того, від положення сонця на небі. Тобто час мусульманських молитов, він прив'язаний до положення сонця на небі. Коли починається світанок, це час першої молитви. Коли сонце відходить від зениту, це наступає час другої молитви і так далі. І оскільки в нас довжина дня і ночі коливається, відповідно до там взимку дні коротше, влітку дні довші, то цей електронний годинник, він показує мусульманам, коли починається час молитви. Тому у нас є вже такі сучасні електронні годинники в мечеті, на яких показано, коли починається час молитви. Також на цьому електронному годиннику показані дати мусульманського календаря і дати загального нашого календаря, от, щоб також мусульмани знали, який день зараз за мусульманським календарем. Але окрім цього, у мечеті присутня також кафедра, мінбар. Мінбар – це місце, з якого імам проголошує проповіді. От, і великих... Ви відразу поясніть, тому що не всі у нас релігієзнавці, да, і не всі добре знають іслам. Поясніть, будь ласка, імам – це хто? Імам – це фактично священник у мечеті. Але в ісламі не існує феномена священства. І імам – це виборна посада. Тобто людину, яка добре розуміється в релігійних приписах, має, можливо, відповідну релігійну освіту, має довіру з боку мусульманської громади, її обирають для того, щоб вона проводила релігійне служіння, тобто молитви, проповіді, духовні настанови, там одружувала, там поховала померлого і так далі, і так далі. Тобто обирається людина, призначається громадою, яка буде виконувати безпосередньо, керувати культовою стороною, культовими обрядами. От це виконує імам в кожній мечеті, іноді в великих мечетях не один імам, їх може бути багато, оскільки потреби в великих містах, в великих мечетях, вони є великими. От. І у п'ятницю, п'ятниця – це молитовний день для мусульман. От, християни збираються у неділю по церквах для богослужіння, юдеї вшановують суботу, а для мусульман – це п'ятниця. І в п'ятницю пополудні мусульмани мають зібратися у мечеті, і це обов'язкова молитва. Імам має спочатку виступити з проповіддю, а після цього здійснюється колективна молитва. Ще за часів пророка було започатковано так, щоб імам стояв на якомусь підвищенні, щоб його краще було видно і чутно для тих, хто зібралися у мечеті. І спочатку пророк, мир йому, використовував простого пня. Він становився на пінь і з нього читав проповідь. Потім для нього зробили невелику кафедру. Да? Для нього зробили невелику кафедру, оскільки мечеть тоді в ті часи не була дуже велика. І пророк Мухаммед з того пня перейшов і читав вже зі спеціалізованої кафедри. Вона має назву «Мінбар». От. І в мечетях вона може виглядати по-різному. Наприклад, у турецьких мечетях вона більше схожа на таку драбину, яка підіймається прямо біля міхрабу. І коли мечеть дуже велика, деякі мінбари, вони з двохповерховий будинок.
Отой згаданої новій мечеті Чамледжа, найбільшої мечеті Туреччини, новий мінбар, здається, там він має аж висоту, аж в 3 поверхи, і для імама зроблен ліфт. Серйозно? В цьому мінбарі є ліфт, імам стає, підіймається на ліфту повище, щоб його бачили із усієї зали, із усіх балконів. А я казав, що там 4 яруси балконів, як у великому театрі. Да? Але там величезні балкони, там 1000 осіб на них вміщуються, на кожному з них. От. І щоб імама було гарно побачити і почути з усіх кутів великої, дуже великої мечеті, то побудували цю кафедру, цей мінбар, там аж 3-поверховий будинок, і навіть влаштували ліфт для імама, щоб він не пішки підіймався, а всі чекали, ну, коли він там збереться на таке місце, що він усіх побачить. В більш маленьких мечетях це зазвичай невеличка кафедра. Ми подивимося, я покажу її у мечеті. Це невеличка кафедра, на яку підіймається імам, щоб читати промову, проповідь, виступати з проповіддю. Це також особливе місце в ісламі. І з цієї кафедри, з цього мінбару, промовляється не лише промова, а якщо відбувається щось дуже важливо, то потрібно з цього мінбару проголошувати ще і заклики або новини. Наприклад, якщо починається війна, да, то імам підіймається на мінбар у мечеті і закликає, наприклад, прихожан, щоб вони захищали батьківщину. Або інформує про щось, про якісь події, про якісь новини, да, які важливі, які турбують, в тому числі, і прихожан у мечеті. Або може давати якісь іноді настанови, іноді з мінбарів даються звіти, наприклад, про кошти громади, на що вони були витрачені, наприклад. Тому мінбар – це місце… Звіт прямо. Да, тому мінбар – це не лише місце, звідки промовляється проповідь, але це в ісламі і місце інформування. Широке таке значення. Да, іноді навіть так, там якісь укази, там постанови керманича держави, наприклад, інформували і промовляли з мінбара. І люди, що зібралися до мечеті, вони чули від глашатая, да, або безпосередньо від імама, що він ставив їх до відома, що відбувається. Шановний шейхе, оце ви про імама розповідаєте. Я пригадала, знову ж таки, інформацію, здається, навіть із ісламознавства, що молитву для 2 правовірних уже має організовувати імам. Ну так. Це так, так? Якщо збираються навіть 2 особи, да, от 2 людини прийшли помолитися до мечеті, то хтось з них має керувати молитвою. І є певні вимоги до того, хто має керувати молитвою. Ну, якщо це прості мусульмани, да, що не мають якоїсь відповідної освіти і підготовки, то просто той, хто більше і краще знає Коран, читає його без помилок, той має бути імамом. А от вже для імама в мечеті або для муфтія там більш серйозні вимоги. Тобто це людина, яка повинна мати високий рівень релігійної освіти, вміє читати Коран арабською мовою, мовою оригінала, без помилок, розбирається у видах молитов, у нормах мусульманського права, знає настанови пророка Мухаммеда, мир йому, знає ісламське право, безпосередньо норми ісламського права. І ще дуже важливо, щоб ця людина вела праведний спосіб життя. Тобто, щоб це був не грішник. Не можна обирати імамом і керівником громади грішника якусь негідну людину, якщо є більш гідні люди. От. Ну, на жаль, це не завжди працює. І іноді, коли держава керує, от як в Росії, держава керує релігійним життям, от, то вона ставить керованого імама, навіть якщо громада не вітає таку особу, або навіть якщо така людина, вона не відповідає вимогам імама або муфтія. В керованих країнах ставлять зручну людину, що буде виконувати і реалізовувати накази світської влади. Ясно. Як по наказу партії. Так. Шановний шейху, дуже цікаво. І от хотілося би ще і подивитись наживо. Скажіть, будь ласка, чи я вже от готова? Помисли чисті гарантовано. Руки помиємо, омовіння здійснимо. Чи можна тепер буде відвідати мечеть? От в мусульманській традиції більшість мусульман дозволяють
відвідувачам, журналістам, гостям заходити до мечеті, оскільки так робив пророк Мухаммед, мир йому. Коли до нього приїжджали делегації, наприклад, християн, а була така подія, він зустрічав їх у мечеті, вони разом дискутували, і навіть пророк Мухаммед дозволив християнам помолитися у мечеті відповідно до їх обряду. Звісно, що там вони не привозили з собою там розп'яття, не привозили з собою там ікон або ще якоїсь символіки та атрибутики, але просто християнською молитвою пророк Мухаммед дозволив християнам помолитися у своїй мечеті у Медині. І так само, слідуючи цій настанові, більшість мусульман у світі дозволяє немусульманам заходити до мечеті, подивитись, послухати, от, поспілкуватися. Це дозволено. Деякі країни ультраконсервативні, вони чомусь, я не знаю чому, яка в них аргументація, не дозволяють мусульманам відвідувати мечеті. Наприклад, в Ємені така традиція, що немусульман не впускають до мечеті. У нас у Києві в мечеті Ісламського культурного центру можна. І я запрошую вас, давайте підемо до мечеті. З задоволенням і з великою вдячністю. Шейхусь, ми вже сюди прийшли, дякую вам. І у мене таке питання, щоб ми прояснили, чи молитва відбувається тут у строго визначений час, от намаз, чи от ми зараз бачимо тут людей, які знаходяться в мечеті, вони тут моляться, відпочивають, думають про духовне. Що саме? Ну, зранку і до ночі мечеть є відкритою. А в певні часи, коли починається обов'язкова молитва, всі моляться разом. А в інший час можуть люди помолитися, які, наприклад, спізнилися на загальну спільну молитву, вони можуть помолитися окремо. Людина може прийти і почитати Коран, наприклад, або почитати якісь додаткові молитви. Іноді в мечеті проводяться навчання, тобто вивчають там Коран або дають якісь уроки з мусульманської етики, з мусульманських певних правових норм, да, отак от просто сідають, і хтось з викладачів для аудиторії, що збирається, дає певні уроки, певні духовні настанови. І взагалі мечеть, вона є відкритою от, в день. На ніч, звісно, що ми зачиняємо, от, а в день вона є відкритою, люди можуть просто прийти і посидіти, і почитати Коран, і помолитися. Шановний шейх, це мені здається, що саме тут ви проводили і шлюбний обряд відомої української співачки Джамали. Мені здається, я впізнаю Тут, на цьому місці, саме це на цьому місці було. Наприклад, у кримських татар є така традиція, що шлюбний обряд проводять у мечеті. Це не у всіх народів є така традиція. У більшості воно проводиться на дому або проводиться в якихось спеціальних закладах, там у ресторанах і так далі. Але в певних народів є традиція, що вони хочуть укласти шлюб саме у приміщенні мечеті. У кримських татар така традиція зберігається. Тому іноді, коли приходять, і в них є таке прохання, ми можемо прямо у мечеті провести, це має назву нікях, тобто одруження за мусульманським каноном. А були ще от одруження, крім такої відомої пари, то наскільки часто це таке запитуване і висловлюють таке бажання? Люди висловлюють таке бажання, але це відповідності до традиції мусульман тих чи інших народів. Для декого це не принципово. От, наприклад, на завтра мене покликали, щоб я провів обряд одруження у ресторані. Тобто люди будуть збиратися, там гості, така святкова, урочиста така подія, там шлюби. Тому, наприклад, деякі проводять шлюби саме от в якихось закладах, де потім можна буде святкувати, бо в мечеті ж так же святкувати не дозволяється. А в деяких традиціях це обов'язково проводиться на дому. Тобто люди виключно запрошують на дому, і там є певний обряд, що там наречену садять в окрему кімнату, потім вона для проведення шлюбу має вийти, да, і сидить спочатку осторонь від майбутнього чоловіка, доки імам не проголосить їх чоловіками, дружиною, тоді вони можуть сідати разом поряд, а до того не може. От. І у деяких на дому це відбувається, а у деяких народів це відбувається у мечеті.
от ми вже в мечеті, і де тут жіноча частина? Ви нам тепер розкажете. Це чоловіча зала, тут жіночої частини немає. Жіноча частина на другому поверсі. Це інше приміщення. І у нас вже за допомогою сучасного обладнання встановлені камери і встановлені мікрофони. І в жіночій мечеті вони не лише чують те, що відбувається в чоловічій мечеті, але відбувається на великих екранах трансляція. Тобто жінки по екранах у жіночій частині мечеті бачать проповідь і бачать молитву. Це саме та ніша у стіні, що має назву міхраб, вона вказує напрямок на священну Мекку. Тобто людина, що, наприклад, вперше заходить до нашої мечеті, і якщо нікого немає в мечеті, вона знає, що ця ніша, вона вказує напрямок для молитви. Це мінбар, тобто кафедра, з якої імам має промовляти проповідь. Оце місце імама, воно позначено окремим кольором, що він стає на це місце. Це обов'язковий тут? Ні, не обов'язково. Це просто так співпало, що коврик обрали зелений для імама. Якраз говорили. От, да. І саме з цього місця імам проводить молитву для усіх, хто зібрався у мечеті. Візерунки, дивлюся, рослинний тут домінує, але й геометричний теж. Да, тобто ви це, поєднали. Та, поєднання. Та, зараз в сучасному світі вже така традиція, що поєднують певні орнаменти, і геометричний орнамент, і рослинні орнаменти поєднують. От, тобто у нас саме така еклектика. Є невелика кількість надписів арабською мовою. Наприклад, от фрагмент аятів священного Корану на міхрабній стіні, він повністю розписаний. Це одна фраза зі священного Корану, починається з того кута, і от повністю вона продовжується аж до того кута. Це все один фрагмент зі священного Корану. Так, і якраз це, певно, той годинник електронний, про який ви говорили, який має бути. Да. Це саме той годинник, він показує час за Києвом, дату от сьогоднішню, і це час початку мусульманських молитов. Це початок ранішньої молитви, молитви Аль-Фаджр. Це шурук. Шурук – це сход сонця. Коли сонце вже починає сходити, справа в тому, що потрібно встигнути помолитися ранішню молитву до початку сходження сонця. От, тому вказується ще і час сходження сонця. От, друга молитва, третя, Магріб – це повний заход сонця. Сьогодні у Києві 17:30, повний заход сонця, і починається вечірня молитва, а нічна молитва починається з наступу повної темряви. Коли вже сонце повністю зайшло і вже немає закатнього освітлення і наступає повна ніч, оце час для початку нічної молитви. В мечеті присутні також полиці зі священним Кораном, тобто верхні полиці займають безпосередньо Коран арабською мовою, Коран мовою оригіналу. От, і люди приходять, читають Коран мовою оригіналу, а на нижній полиці переклад Корану різними мовами. Наприклад, тут маємо переклад російською мовою, маємо переклад українською мовою обов'язково. Оце видання українською мовою. Оце видання українською мовою. От є переклад, знайомі нам подарували киргизстанською мовою. Оце переклад Корану англійською мовою. Тобто на будь-який мовний смак, правда? Да. А якщо люди не вміють, наприклад, читати арабською, то вони можуть прийти і почитати переклади смислів Корану іншими мовами. Шановний шейху, і тут, звичайно, поясніть нам. Це додаткові молитви, які бажано читати після здійснення обов'язкової молитви, обов'язкового намазу. Тобто це всі молитовні формули, там астахфірулах, астахфірулах, астахфірулах. Тобто я прошу у Аллаха пробачення. І далі от всі ці молитви, які бажано додатково почитати після обов'язкової молитви. Так, ну ми, здається, все побачили, все почули. Шановний шейху, дозвольте вам щиро подякувати за вашу гостинність, і вона присутня не тільки сьогодні, а завжди була присутня, і коли ми приходили студентами, і коли ми приходили з колегами до вас. Дуже вам дякую, що ви розкрили нам іслам, можливо, ще з того боку, з якого не всі його знали. Бажаємо вам успіхів і всім нам бажаємо миру. Дякую. Отже, фактично, людиною, яка уособила собою іслам того довоєнного періоду і періоду війни, уже військового періоду на теренах України, став шейх Саїд Ісмагілов. І де ж він знаходиться сьогодні? Що ж він робить сьогодні?
На сьогодні шейх Саїд Ісмагілов у складі екіпажу «Хоттабич» виконує функції і парамедика, і водія. Вони вивозять поранених бійців і цивільне населення із лінії зіткнення, часто прямо під прямими обстрілами вивозять у безпечні місця. Це не просто, це складно. І знаєте, в одному із інтерв'ю Саїд Ісмагілов говорив, що, здається, із тих, кого вже вдалося вивезти і врятувати, не було жодного мусульманина. Але, як ми бачимо, це не зупинило їх у прагненні докласти своїх зусиль от саме таким чином, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я хочу сказати, що от прикладів такої позаконфесійної допомоги є багато. Її демонструють представники різних релігійних організацій, різних церков. Сьогодні сотні капеланів і греко-католиків, і православних, і римо-католиків, і протестантів різних деномінацій знаходяться на фронті, духовно окормлюючи наших військових. Це означає, що в першу чергу так, важливі живі люди, які опинилися сьогодні у цій складній ситуації. Важливими є і ті цінності, які сьогодні захищають наші військові, наші бійці на лінії фронту у війні з російською агресією. На завершення програми я хочу, щоб ви, дорогі глядачі, приєдналися до мене у побажаннях козацького здоров'я для наших капеланів, для наших бійців, вірних побратимів їм і безвідмовної зброї. Хто може молитися, моліться за них, хто може поєднувати це із благодійною діяльністю, волонтерською діяльністю, поєднуйте. Не забувайте, що війна триває, і зусилля кожного не будуть марними. Вони так чи інакше вони наближатимуть нашу спільну перемогу. Слава Україні! І до нових зустрічей!